В Ізраїлі з'явилися розумні пляжі, місце, де туристи почуваються в безпеці і де є зв'язок, безкоштовний інтернет і дуже чисто. Коштує їх облаштування досить дорого, але держава вирішила не економити. Чому, знає Антон Горліб. Уздовж усього пляжу стоять ось такі стовпи. На них ціла комунікаційна мережа, камери відеоспостереження, гучномовці, вай-фай і зворотній зв'язок із диспетчерською місцевої ради. Все це управляється дистанційно, а живиться від сонця. Для цього на стовпах встановлені сонячні панелі. Не потрібні кілометри проводів, які не прокладеш у піску, а тягнути їх повітрям значить зіпсувати весь краєвид. У нас одні з найдовших пляжів в Україні – 40 кілометрів. Цього року там побували більше 2 мільйонів людей. Їхній вплив на навколишнє середовище величезний і не завжди позитивний. Тому ми і розробили концепцію розумного пляжу, щоб полегшити людям відпочинок. Прибирають тут 4 рази на тиждень. Якщо, наприклад, після вихідних сміття занадто багато, проводять позачерговий суботник. Результати не забарилися. Природа почала відновлюватися. З'явилися рідкісні рослини, яких не бачили вже багато років. Але проект вийшов не дешевим. Переобладнання пляжу обійшлося у 500 000 євро. Тепер не треба телефонувати в надзвичайні служби і викликати, наприклад, швидку. Досить натиснути кнопку, камера повернеться донизу, і вам потрібно просто розповісти диспетчеру свою проблему. А він вирішить, кого відправляти і що робити. Бувають різні випадки. Телефон, наприклад, розряджений або потонув, або його вкрали. А тут зв'язок є завжди. Перше, що кидається в очі – пляж надзвичайно чистий. Немає звичайних гір сміття, розкиданих пляшок і зламаних пластикових стільців. Ніхто не роз'їжджає на машинах. 3-кілометровий паркан закриває будь-який доступ автомобілям. Тут уперше реалізована концепція розумного пляжу, яку розробили у місцевій раді Хоф Акармель. В Ізраїлі майже немає корисних копалин, але є 2 невичерпні ресурси – сонце та море. Тому тут використовують саме цей потенціал. Відомо, що туризм забезпечує понад 1/4 доходів до бюджету маленької країни. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».